Спонсор показу. Історія у пляшці. Поблизу Козови трапилася автопригода. Місцева жителька переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці, коли її збив водій автомобіля ВАЗ. Кермувальник попередньо був тверезим, але у нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Причину ДТП встановить слідство. Правоохоронці викрили двох зловмисників на Тернопільщині, які допомагали чоловікам втікати до Румунії. Організатори такого бізнесу підшукували охочих уникнути мобілізації та за 7 тисяч євро обіцяли їм допомогти виїхати за кордон через один із пунктів пропуску Буковини. Ухилянтів спільники запевняли, що мають знайомства на митниці та у прикордонній службі, а тому проблем із перетином кордону у них не з'явиться. За місцем проживання фігурантів та у їх транспортних засобах оперативники внутрішньої безпеки поліції спільно зі слідчими тернопільської поліції провели санкціоновані обшуки. В результаті виявили і вилучили майже 150 тисяч гривень та 20 тисяч іноземної валюти, копії документів на різних осіб. Наразі чоловікові та жінці слідчі поліції оголосили про підозру. До співробітників Тернопільського райуправління поліції надійшло повідомлення від працівниці одного із закладів харчування про те, що невідома особа викрала у неї сумку з робочого місця. Зі слів жінки, невідомий проник до службового приміщення, де вона залишила свої речі, через запасний вхід та забрав її сумку. Усередині були гроші, документи та банківська картка. У ході проведення оперативних заходів працівниками відділу кримінальної поліції встановлено причетного до вчинення даного злочину. Ним виявився раніше судимий 38-річний житель Тернопільщини, який зізнався у скоєному. Сумку потерпілої він викинув. Йому вдалося скористатися краденою банківською карткою, розрахувавшись нею в магазині. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Поліцейські перевіряють причетність фігуранта до вчинення інших злочинів на території обслуговування. Зборівські поліцейські зупинили водія вантажного автомобіля, який перевозив деревину без документів. Працівники поліції вилучили майже 7 кубів незаконної деревини. Її походження встановлюють фахівці. Автомобіль поміщено на арешт-майданчик. Спонсор показу. Історія у пляшці.